ми провели опитування вже двічі всіх інших батьків наших школярів. Якщо на початку літа у нас було 70% тих, хто бажає вийти очно, то ми всі розуміємо, що після обстрілів, після руйнування частини будівель, у тому числі закладів освіти, на 10% зменшилась ця кількість. Але все одно це біля 60 тисяч дітей, які будуть 1 вересня сидіти за партами і йдуть до шкіл. Для того, щоб школа працювала, в ній має бути укриття. І всі заклади освіти, які можуть потенційно його мати, отримали в Одесі на це фінансування. За літо добре попрацювали, і ми маємо сьогодні 89 закладів, де вже воно готове, і приблизно таку ж кількість, яке буде готове протягом вересня. Укриття в школах і в садочках ділиться на декілька типів. Є бомбосховища, у нас таких 4 в Одесі, всі інші – це найпростіше укриття. Питання батьків щодо гарантій безпеки дітей, ми мусимо розуміти, що найпростіше укриття, воно неодмінно гарантує безпеку від ураження уламками, осколками. І наше завдання і відповідальність педагогічного колективу полягає в тому, щоб негайно після сигналу тривоги дітей відвести до укриттів. Ми не можемо сьогодні, не будучи експертами військовими, брати на себе якісь речі, пов'язані з військовими діями. Ми в цьому просто не експерти. Але ми гарантуємо, що школа працює тільки тоді, коли первинне укриття прийняте відповідною комісією і має все, що зазначено у нормативних документах щодо цих укриттів. Має обов'язково вентиляцію, має каналізацію, водопостачання, має обов'язково протипожежну сигналізацію, має освітлення. В кожному укритті є комплект медичних засобів, є вода. І, звичайно, що ми просимо батьків, які сьогодні відпускають дітей до школи, мати при собі необхідні речі, які дитина візьме в укриття. В укритті діти обов'язково отримують психологічну підтримку педагогів. З ними поруч будуть вчителі. Там, де є можливість, продовжаться уроки. Там, де в нас великі укриття, і дітей можна розсадити в різні куточки цього укриття, цього приміщення, щоб класи не заважали один одному. Я хочу звернути увагу батьків на те, що коли ви крокуєте з дитиною до школи і чуєте сигнал повітряної тривоги, то, звичайно, до укриття ви можете зайти разом з дітьми і перебувати там той час, поки дитина знаходиться в укритті. Це ваше повне право, і в школі вам у цьому не відмовлять.